Цьогоріч 30 дітей із Запоріжжя впродовж різдвяних свят перебували в обласному дитячому санаторії «Ясень». 6 січня на Святвечір та 7-го на Різдво гостювали у родинах своїх ровесників. Діти брали участь у різноманітних екскурсіях, пізнавали звичаї та обряди Бойківщини, спільно колядували зі своїми новими друзями. Гості із Запоріжжя вперше побачили гори, тому святкування Різдва на Рожнятівщині запам'ятається їм на все життя. Я була в санаторії «Ясень», там був дуже гарний краєвид, особливо з вікна. На сніжні гори, коли сніг випадає. Мені сподобались тут звичаї, особливо, коли тут люди привітні. Коли ходиш по домам, тебе дуже тепло приймають. Мені дуже понравилось впечатлення. Было очень все хорошо, были много-много ярких впечатлений. Когда приеду, все расскажу семье, поделюсь впечатлениями. Спасибо вам, я не один раз еще раз сюда приеду. Хочу подякувати місцевій владі, які організували нам такий теплий прийом, за те, що вони дали можливість нам ознайомитися з достопримічательностями краю, за те, що ми побачили гори, за те, що ми побачили бистрі ріки. А також хочу особо виразити подяку тим родинам, котрі приймали на вечерю наших дітей у своїх сім'ях. Гостинний Бойківський край припав дітям до душі та приніс масу позитивних вражень. Як запевняє місцева влада, такі візити будуть продовжуватись і надалі. Наш Ісус – мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя.